Привет, Оксана и Лера. Меня зовут Павло, и я першокурсник Университета Львівська політехніка, де навчаюсь на 122-й спеціальності комп'ютерної науки, спеціалізації системної інженерії або інтернет речей. Чому я обирав саме Львів і Львівська політехніка, я надалі вам розкажу. Львів я обрав тому, що це красиве місце, яке мене завжди приманювало своєю історією та культурою, і ви завжди знайдете місце, де себе чимось зайняти. А чому я обрав саме Львівську політехніку? А запросто, я навчаюся на такій спеціальності, як інтернет-речей, де ми займаємося стартапами, тобто власними проєктами, де нам допомагають інші люди з IT-компанії, які мають великий досвід своїми плечима, і вони знають, як правильно протолкати наш проєкт так, щоб він дійшов кінцевого результату. А що далі? Що я можу вам розказати про наших строгих викладачів, суворих, хто як любить їх називати? Навіть такі викладачі, які нам взагалі не дають нормально дихати. Наприклад, Семен Миколаївич, викладач вищої математики. Він настільки суворий, що завжди забирає наші конспекти, коли він нас опитує. А якщо ми щось не знаємо, він завжди каже, які ми прийомчики використовуємо, щоб розв'язати ці задачі, хоча є елементарний розвиток. Або інший викладач пан Верес, який у нас викладає команду роботи в ІТ та презентаційні навички, то він завжди нам каже, що подививши відео або прочитавши книжку про плавання, ми не зможемо так само плавати, натякаючи на те, що нам треба завжди практикуватися, працювати. Або ще дуже веселі з ним історії, коли ми працюємо з кодом, те, що він, якщо щось не виходить, то він каже, що у нього натякається компілятор. А чому я хочу взяти участь в цьому конкурсі? Та запросто. Я є призером Всеукраїнської олімпіади географії, Всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт, учасник членів Малої академії наук України, а також призером міжнародних конкурсів. І я дійсно знаю, чому я хочу брати правильний університет, бо для мене був важливий факт далі розвивати свої сильні сторони. Тому я готовий поділитися своїм досвідом щодо вступу, щодо гуртожитку і щодо проведення свого дозвілля у вільний час для нових студентів, щоб нові студенти могли класно почати своє нове студентське життя.